Семикласники завершують роботу над макетом. Домальовують фасад, виготовляють елементи декору. Долучилися до проєкту подруги Соломія Особенко та Каміла Поврознік. Ми працюємо над макетом Львівської ратуші в центрі Львова. Ось, також ми дізналися про неї інформацію, що вона має 156 кабінетів та 9 залів. І заввишки вона 56 метрів, тобто це найвища башта в Україні. Ми намагалися як реалістичніше та чіткіше зробити макет. Ми поставили тут, зробили два фонарі, столик з кавою, зробили бруківку. А це макет замку Любарта в Луцьку. Його створили з підручних матеріалів, розповідає учениця 7-го Д-класу Марія Крук. Для того, щоб це все покрити, ми використовували лотки від яєць і воду, і красителі, краску. Також тут використовувався мох, глина для козаків, камінці різні, картон. Працюючи над створенням макета Луцького замку, дізналася про нові факти, каже Таміла Костецька. Засновник замку Любарт Гедемінович вирішив подарувати такий подарунок своїй дружині, і кожна вежа має свій символ – віра, надія і любов. А це один із сімейних проєктів. Макет міської ратуші Івано-Франківська для виставки виготовили рідні учениці Дарини Миронюк. Мама дівчини – архітекторка. Ми повинні були знайти в архіві, в інтернет-ресурсах, повинні були знайти проєкт, і по ньому вже починали розбивати це все на кусочки, на детали. Даринка вирізала вікна, ми їх клеїли там файлики невеличкі, ми з тих невеличких файликів робили віконця, ставили підсвітку. Ну, все далі пішло, але це була така захоплююча сімейна робота. Складність проєкту в тому, що він має багато деталей, особливо маленьких. Тим паче там є ліхтарики. Шестикласники готують деталі для завершення макета дендропарку Кропивницького. Арсен Савко розповідає, перед тим, як приступати до роботи, вивчали історію міста. У 1882 році був побудований перший професійний театр, засновником якого був Марко Кропивницький. Власне, невдовзі у 2016 році в честь нього назвали місто. А це макет дендропарку. Його відродження почалося 2001 року. Там висаджено більше 50 видів різних дерев та кущів. Родзинка – це наші ангелики. Як ви можете побачити, в нас є блакитно-жовті ангелики. Це є наші ЗСУ, які нас оберігають. На виставці представили 24 макети визначних міст, які є символами обласних центрів України. Над їх створенням працювали учні з 1 по 11 класи, розповідає організаторка навчально-виховної роботи Оксана Захарченко. Про Донецьк нам розповіли учні 3 класу. На особливу увагу заслуговує макет нашого файного міста Тернополя, над яким працювали учні 8-го Б, 6-го Б та 6-го В класів. Такий проєкт у Тернополі реалізували вперше, каже Оксана Захарченко. Мирне Різдво в Україні. Класні колективи об'єдналися у групи і в такий спосіб, створивши макети обласних центрів України, передають наші теплі вітання, наші мирні вітання усім жителям України. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.